Тисячі людей лишилися без тепла в своїх оселях. В Києві, Одесі, Смілі вони виходять на протести, бо іншого виходу, аби вплинути на ситуацію, не мають. Сплачують комірне вчасно, натомість не отримують послуг, що має гарантувати держава. А все через те, що котельні в країні приватні, тож відслідкувати гроші, що надійшли на рахунок цих котелень, неможливо. І вони зникають невідомо куди. Крім цього, у нас настільки застарілі та зношені труби, що прориви трапляються щороку. Військовий намет, шини й обурені люди. У Смілі, що найдовше потерпала без тепла, жителі знову перекрили дорогу в напрямку Києва. Вони вимагають у «Нафтогазу України» підписати договір з місцевим комунальним підприємством. Це, можна сказати, що це крайній захід, бо був наказ президента, що підключили опалення, ну, дали газ Смілі. Але смілян ніхто не попередив, і ніхто не каже, що цей газ буде зараз порахований в подвійному тарифу. Сміляни бояться підвищених тарифів за тепло. Мовляв, на них намагаються перекинути 85,5 мільйонів гривень боргу попереднього приватного підприємства. Компанія «Прокладка» виводила гроші з міста, містяни все сплатили. А «Нафтогаз» з владою вимагають, щоб наша смілянська місцева влада взяла борги на місто. Мешканці категорично проти. Саме сьогодні у міському суді мали розглядати справу приватного теплопостачальника. Колишнє керівництво компанії звинувачують у привласненні грошей, що люди переказували за тепло. Однак один із обвинувачених, захисники та представник потерпілої сторони, на засідання не з'явилися, тож суд перенесли на 3 грудня. Напередодні перекривали трасу і в Одесі. Мешканці житлового комплексу «Європейський» вимагають нарешті почати опалювальний сезон. Тут уже тиждень мерзнуть жителі 500 квартир. У помешканнях 10 градусів. Поймите, ми вже неділю без тепла, неділю. Это, дай Бог, що у нас ще погода ще держить. Люди кажуть, забудовник, якому належить котельня, встановив загальний лічильник і вимагає підписання колективного договору. Одесити проти. Спеціальна комісія нарешті почала з'ясовувати ситуацію, але поки в квартирах холодно. Телефонуємо, дізнаємось, чому немає тепла. Порив там, постійно нам брехали, водили за носа. А це вже Київ. На вулиці Зоологічній уже місяць без тепла 6 багатоповерхівок. Мерзнуть тисяча людей. Тут і діти, і пенсіонери. Змушені спати одягнутими під кількома ковдрами. В кого є електричні обігрівачі, сплачують космічні ціни. Температура стрімко знижується. Ми живемо в 6-му номері, у нас вуглова кімната. Зараз, от я дивилася термометр, 11 градусів. Раз розрили, другий раз розрили. Ну, поміняйте трубу, ну, що то ж треба робити. Комунальники виправдовуються, прориви теплотраси величезні. Мовляв, роблять усе, що можуть. Обіцяють, що сьогодні полагодять. У людей було тепло, просто по технічним причинам були відключення, ну, це були технічні причини. Зараз вони закінчились, людей через 3 години все відбулось. Під вечір тепло таки з'явилося, але чого заворушилися лише після перекриття дороги і приїзду телекамер, ніхто пояснити не може. Ірина Цимбал, Назар Бурхан, Сергій Сілін, Факти, ICTV.